8 вересня українці вітають усіх спортсменів і діячів спортивної галузі. Цей рік приніс нашій області 167 призерів міжнародного рівня. Висловити свою вдячність і підтримати молодих спортсменів обласна влада спромоглася їм усім, а також тренерам, рідним та близьким на урочистому святі. Ми сьогодні підтримуємо молодь, підтримуємо молодих спортсменів, не забуваємо про їх наставників і тренерів і вважаємо головним подарувати таке відчуття необхідності для громади, для того, щоб у людей формувався такий рідний дніпропетровський патріотизм, який надихає на спортивні перемоги. Денис 7 років займається академічним веслуванням. Цьогоріч брав участь у чемпіонаті Європи і зайняв 3-е місце. Юнак зізнається, якби свого часу батьки не змусили його піти в цей спорт, то він втратив би вагому частину свого життя. Чесно, просто сидів вдома і батьки заставили. А я сказав ні, я нікуди не піду. Ну, потім так, як це вийшло, що там з'явилися друзі, і потім після цього я не можу бути без ребра вже жити. Бронзу на чемпіонаті Європи взяв і Данило. Його дисципліна – карате. Цей вид спорту обрав через те, що він загартовує не лише тіло, а й дух. На Востокі самураї тренувалися довгими роками, щоб досягти одного і того ж результату. Вони тренували одне дійство, одне движення в течение нескольких років. І в итоге побіждали. Вони були славними воїнами, як і ми. Ця дівчина близько 6 років займається тхе-кван-до. Окрім чемпіонату європейського рівня, Єлизавета брала участь і в чемпіонаті світу, який вразив її спортивним братерством між учасниками. У чемпіонаті світу дуже сподобалася підтримка різних команд, навіть з Росії, з Греції. Всі команди дуже підтримують один одного. Це дуже класно і підбадьорює навіть. Наталя 2 роки поспіль є світовою чемпіонкою з легкої атлетики. Згодна, що підтримка спортсменів, тренерів та рідних – головна зброя проти зневіри у власних силах. Наверное, самое тяжелое – это все-таки морально настраиваться психологически. Без этого никак. Ну, а тренировочные будни – это весьма весело. Иногда. А иногда это очень тяжело. Но соединяет то, что всем тяжело, и ни одна такая. Також чемпіони та призери поділилися власними думками стосовно того, що робить спортсмена успішним. Желання побіждати, вигравати. Трудитися і ставити перед собою виконані задачі. Тобто, щоб це не були якісь мечти, щоб це були реально достижимі цілі. Найголовніше, щоб ті люди, які тренуються, тренувалися саме для себе, а не для когось. Цілінаправленість в основному, тому що не вистачає нервів молодих спортсменів, не вистачає цели, грубо говоря, нету такой. И когда тяжело, я начинаю бросать. Это минус основной. А так все получится у всех. Главное этого хотеть очень сильно. Станислав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.